Центральна міська бібліотека імені Лесі Українки з нагоди 145-ї річниці від дня народження видатної поетеси запросила читачів на вечір портрет. Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає. Ведуча заходу, провідний бібліотекар Черкаської бібліотеки імені Лесі Українки Наталія Громова познайомила учнівську молодь з маловідомими фактами з біографії Лесі Українки. Що повинно було творитися в душі юної дівчини, щоб викликати такі порівняння? Думки – це хмари осінні, а життя – це щоденне, тяжке закочування на гору круту крем'яну важкого каменю. Але поруч з тим готовність до боротьби, нескореність долі. Невеликовна хвороба вклала Лесі в руки таку зброю, яка не часто зустрічається у здорових людей. Незламну силу волі і непохитну віру у свій талант. В її самовизначенні не останню роль відіграло звичайне оточення творчих постатей. На захід була запрошена кандидат філологічних наук, доцент кафедри української літератури і компаративістики Інна Кошова. Вона зазначила, що для того, щоб краще розуміти поезію Лесі Українки, треба знати, розуміти її життя, почуття. Я дуже люблю Лесю Українку, люблю її творчість, бо це саме той період, про який я розказую своїм студентам. Це початок 20-го століття, 19-го, початок 20-го століття, це ранній модернізм, і Леся саме цей період представляє в українській літературі. Але дітям я своїм найчастіше розповідаю любовну історію, любовні історії, найцікавіші моменти, найдраматичніші моменти із життя письменників. І у Лесі це дуже така драматична доля і трагічна і драматична любов, яка отримала вияв у творчості. І от коли я ще працювала на телебаченні, був знятий цей фільм про любов Лесі Українки, так вона і називається, «Лесіна любов». І це знімалося у київському помешканні родини Косачів, там зараз музей, де там якраз дуже цікаво, хто не був там, то я дуже брадила поїхати це відвідати. По якій вулиці це, де знаходиться? Це Саксаханська чи ні? Я не знаю, це було Назарівська раніше, як коли ще Леся там жила. Назарівська, здається, 37, не пригадаю. Тобто, і там три будинки, ці так і зберігаються, три музеї. Музей, будинок сім'ї Косачів, Лисенків і Старицьких. І ці три визначні в українській літературі, в культурі нашої родини, вони жили поруч, вони товаришували. От, і там зараз музей Лесі Українки. І от ми поїхали туди, і саме там у домі Лесі Українки знімалася ця програма. В її кімнаті теж обстановка збереглася та, яка тоді була в той час. І навіть штори чорні опущені, бо так хотіла за життя Леся, щоб було темно в цій кімнаті. І надзвичайно скромно в цій кімнаті. Невеличке ліжечко, тверде, стіл, ікона подарована Мержинським, жук-скарабей засушений, едельвейси, маленька чорна сумочка її, білі перчатки, парасоля. Тобто, всі ті речі, здається, книжки, які вона читала в оригіналах і різними мовами, адже Леся володіла всіма європейськими мовами. Тобто оце все збереглося, і там таке відчуття, ви знаєте, ніби ти заходиш, наче там присутності, ніби Леся там є. От фортепіано, на якому вона грала, і нам розповідали про те, що коли вона в родині грала, вона завжди грала веселу музику, коли залишалася сама, ту, яка відповідала її внутрішньому настрою, тобто завжди зажурену, вона дуже любила Шопена. І от саме програму, яку ми знімали про Лесю, і вона вся з використання музики Шопена. От, таким чином, режисером монтажу був Володя Савчук, оператором тоді працював Олександр Ядін. Таким чином так вийшла ця програма, яку я показую студентам. Я думаю, що вони з задоволенням її дивляться, яку я показую і учням, і розповідаю ці історії. Леся була дуже лагідна за своїм характером, дуже ніжна, дуже емоційна.
і разом з тим надзвичайно вперта і вольова. Так що її Франко назвав чи не одиноким мужчиною на всю нашу новочасну Україну. Це коли він проаналізував її поезію, порівнюючи з іншими митцями. Тобто оця хвора, слабосила дівчина мала такий впертий вольовий характер. І вона казала в одному з листів, вона писала, що я тепер дуже лиха і від злості пишу поему, натуру важко одмінити. Тобто оце весь час перемагання хвороби, перемагання цієї важкої долі, оцих випробувань витворило таку вперту, лагідну натуру. Да? Як, от вона була надзвичайно емоційна, дуже лагідна і дуже добра. І разом з тим сильна і вольова, адже весь час боролася зі своєю хворобою. Кожен взагалі з українських митців, коли ти заглиблюєшся, коли ти починаєш про нього читати листи, спогади і дізнаєшся такі особисте, драматичні оці історії, вони стають ще ближчими тобі, як люди, вони такі стають рідні, наче ти розказуєш про знайому тобі людину, про дорогу, близьку тобі людину, а не про якогось там на портреті письменника, невідомо хто він такий. Так? Тому що вони такі близькі стають і дорогі. Ви кого зараз вивчили в школі? Шевченка. Шевченка ви вчили, так? Це перша половина 19 століття, це епоха романтизму. Мені б хотілося, щоб цей ланцюжок у вас вибудувався, часовий ланцюжок, і тих представників, хто представляє кожну епоху в нашій літературі. Починаючи від фольклору, далі рання готика, пізня готика, епоха відродження, бароко, класицизм, романтизм, той, який ви зараз учили, першої половини 19 століття. А потім буде друга половина 19 століття, епоха реалізму. Так? А за нею модернізм і постмодерн. Це наша сьогодення. Література сучасна, постмодерна. Так от, в епоху реалізму, от ви почнете далі в 10 класі вчити Нечуя Левицького, Марка Вовчка. Це представники реалізму. І Леся Українка починала як реалістка. Але згодом вона еволюціонує, переходить до модернізму. З'являється її така пророча драма. От початок її творчості – це поетичні твори, вони більш реалістичні, а згодом Леся еволюціонує у бік модернізму. Так от, про Лесю, про її долю. Справа в тому, що маленька Леся, коли від самого моменту народження, була небажаною дитиною. Не хотіла мама її народження. Коли вона народила, її мама Олена Пчілка, коли народила старшого сина Мішу, йому тоді було півтора року, і так сталося, що народилася Леся. Мама не хотіла народження цієї дитини, бо вона хворіла в цей час. І от Леся спочатку була небажаною, а потім і менш любимою дитиною. І от Леся ззовні була схожою на батька і мала таку лагідну батьківську вдачу. А Міша навпаки, схожий на маму. І мама завжди боготворила Мішу, і завжди дуже захоплювалася ним, вихваляла його, а Лесю називала дурною, нерозумною, негарною. От. І саме батько, такий, знаєте, конфлікт характерів, різні абсолютно по характерам були. Олена Пчілка з таким вольовим характером, і Леся з вольовим характером, але дуже лагідна, ніжна натура, батьківська натура у Лесі переважала, очевидно. І от в родині саме батько першим визнав талант Лесі. І Леся дуже її боліло, от подивитись передачу, там я цитую слова Лесиної сестри, яка каже про те, що Леся казала своїй сестрі, що мама називала її дурною, як це ображало Лесю. Але незважаючи на це, не можемо сказати, що Олена, мати не любила Лесю. Вона любила, але через оту таку, через свою молодість, через особливості свого характеру завдала отої несвідомо, завдала травми психологічної Лесі, напевно, на все життя. І ота недолюбленість, вона і спрограмувала всю майбутню, можливо, долю Лесі Українки. І у 10 років, ви цю історію вже знаєте, от вам вже говорили, Леся застудилася і виявилося, що це був туберкульоз. Але лікарі констатували нервову першопричину, адже ви знаєте, що всі хвороби від, як кажуть, да, від всі хвороби від нервів. Отже, лікарі констатували нервову першопричину її туберкульозу. І отже, до того портрету недолугої, небажаної дівчинки в 10 років додалася ще і приступи страшної хвороби. У 12 років їй роблять тяжку дуже операцію по видаленню уражених туберкульозом кісток лівої руки. Але це тільки був цей початок
довгий, уявіть собі, 30 років боротьби за цим туберкульозом. І от, як вона казала, що я вона хотіла покінчити життя самогубством через оці болі, які вона терпіла, але через те, що вона розуміла, якого болю вона завдасть всім людям, хто її любить, всій своїй родині, вона казала, що якщо не маєш права вмерти, треба мати силу для роботи. І тому отой весь біль, який переживала Леся, він виливався у творчість, да, сублімувався і виходив у творчості і виражався. І через те, оте бажання, попри все, що б там не сталося, жити, воно виявилося у її віршах. Леся Українка – славетна українська поетеса, послідовний та енергійний борець за утворення української нації, за консолідацію в суспільстві. Вся сукупність її творів – це образ ідеальної землі, земного раю, що зветься Україною. З'явився цей образ, і маси людей збагнули, що вони не просто обивателі, а українці, що це звання їх зобов'язує, що їм є за що боротися і віддавати життя. Згадаємо деякі факти з біографії відомої української письменниці. Народилася Леся Українка 25 лютого 1871 року в місті Новограді-Волинському. Вчилася у приватних учителів. У 6 років почала вчитися вишивати. 6 січня 1880 року дуже застудилася. Початок тяжкої хвороби. У грудні Леся повертається до Києва, до Колодяжного. Стан здоров'я поліпшується. З допомогою матері Леся вивчає французьку, німецьку мови. Вона вільно розмовляла українською, російською, польською, болгарською, німецькою, французькою та італійською мовами. Добре знала латинь. Перекладала з давньогрецької, німецької, англійської, французької, італійської та польської мов, хоч і не вчилася в школі. Її навчала мати Олена Пчілка і приватні вчителі. Леся дуже любила музику і мала великі здібності до гри на фортепіано. Вона не могла їх розвинути через хворобу кісток, але мала дуже гарний слух і голос. 220 народних мелодій записано з її голосу. У червні 1906 року Леся Українка була обрана до правління Київської просвіти, де вона опікувалася бібліотекою. Її діяльність в листопаді 2006 року звернула на себе увагу царських жандармів, які згодом її арештували, а в подальшому закрили саму просвіту. У стані крайнього виснаження від поганої роботи нирок Леся згасла на 43-му році життя у містечку Сурамі у Грузії. На честь Лесі Українки названий астероїд 2616 Леся, який відкрили 28 серпня 1970 року.